Люди ночують, можна переночувати, якщо дуже потрібно, то ось на метове містечко позаду сцени. Ми тут не проїдемо. Ми тут не пройдемо, ми йдемо з цієї сторони. Ще раз? Ні, ось. Тут знаходиться пункт швидкої допомоги майданної. Працюємо на те, щоб давати вам живу камеру по Майдану в HD-картинці, але нам потрібна ваша допомога. Реквізити для допомоги можете знайти на сайті спільно.tv або написавши на e-mail spilno.tv@gmail.com. Я вибачаю, шановні, перепуска є, прошу. Ти з ним, ні? Я журналіст. А. Спільно ТВ. Так знаходиться всередині наметового містечка. А ти пройшла, да? Розстроєним горлом. Бутерброди, блін, сходиться всі. Угощай, подходиш і говориш. Так, приїхали? Бери, вам же їх стоять. Вперед. Юра, бери там бутерброди. Доставай, розпечатай. А що там? Бутерброд. Бери. Не знаю, не підкажу. Раніше, бо я дуже швидко показую. На метро не те, що можна поїсти. Чат такий лежить, так? Так, чат лежить, я не бачу повідомлень. Натисни і запусти, перезапусти раз. Бац, бац. Так? Ні. Зараз.